не бачимось. Ну, в випадку з нашою командою не знаю, чи потрібно. Нам то якраз зараз. Ну так, звичайно. Мабуть, не потрібна пауза, тому тут чисто битва за. Так, у цьому вау. Епізоді так, звичайно. Хотілося б Петку побачити, як чергове очко йде для його команди. Бачимо ми посмішки на обличчях. Кравчин Прометей, навіть тих, що за межами майданчика. Заражають вони своїми позитивними емоціями і сподіваємося, що позитив тільки якнайкраще буде діяти, ну, на тих. Я думаю, що зараз так, те, що робить Юлія Герасимова, тішить усіх, а мелодія, будемо сподіватися, що місія можлива, а не навпаки. Так, звичайно, хотілося б все.